Ушквалило по новому колу. Грози, вітер і зливи. Цими вихідними вкотре вдарили по різних регіонах України. У Криму знову залило повінця. Жінку змило силовим потоком. Вона загинула. Ще одна в лікарні. Також там є зниклі безвісти. Побривало електродоти і в Бердянську та Одесі. Негоду по Україні зібрала в регіональний огляд Ірина Заславець. Ось так от виглядить наша вулиця. Ці кадри Андрій фільмує, стоячи із сином на даху. Стрімкий потік води внизу несе глину з камінням, руйнуючи на своєму шляху будинки та дороги. Навкруги викорчувані з корінням дерева та перевернуті автівки. Будинок цього чоловіка більше не придатний для життя. Добре, що хоч кіт вижив. Рижик спасся, бідний, от кот спасся. Небо над окупованим Кримом прорвало так, що за вихідні випали 2 місячні норми опадів. З берегів вийшло одразу 3 річки, серед них Бельбек. Рівень води в ній піднявся більше як на 2 метри. Затопило Ялту, Керч, але найбільше дісталося Бахчисарайському району. Там є загибла, яку змило силовим потоком. І ще одна жінка в лікарні. Є зниклі безвісти. У 10 населених пунктах затоплені та частково зруйновані 60 будинків. Людей евакуюють у тимчасові прихистки. У Періщило напередодні і в курортному Бердянську. Особливо дісталося відпочивальникам на Бердянській косі. Ось таке твориться. Кошмар. Люди чимдуж намагалися втекти звідти до міста. Це відео з автівки, яка їде дорогою між лиманом і морем. Уже вода натікає. Мама дорога, вода натікає. Через негоду люди на 110 базах відпочинку напередодні сиділи без світла. Електропостачання змогли відновити лише під ранок. Тоді ж ДСНСники взялися розчищати проїжджу частину від повалених вітрюганом дерев. Переломані просто всі. Більша частина. Машина біжає, я в шокі. Усю ніч лило і в Одесі. Там випала половина місячної норми опадів. Тільки подивіться, як позаливало дороги. Автівка цієї жінки заглухла просто серед проїжджої частини. Поки чоловік кермує, вона штовхає. А потім каже, що про це думає. Це повний п***ць, я вам скажу, а не Одеса. На ранок у місті зупинився і громадський транспорт. Тролейбуси та маршрутки доїжджають до затоплених частин дороги та висаджують пасажирів. Тролейбуси не ходять, тому що електричество бояться. Приходиться йти вплавь, підкатують штани під коліні і пішком йти додому. Дісталося не лише півдню. Це так, автівки дорогами плавали і на Київщині. Селище Коцюбинське. Люди з вікна фільмують, як машина долає калюжу майже пірнаючи. Та зупиняється. І поки рятувальники відкачують воду, синоптики не додають оптимізму. На півдні у центрі України сьогодні знову дощі, шквали та грози. Ірина Заславець, Анастасія Кожушко, Андрій Почтєв та Євген Рипенько. Програма «Вікна СТБ».